Чергове марення також божевільного на російському Геббельс-ТВ. Улюблені теми пропагандистів – це підступний захід, його біолабораторії, яких розводять як не бойових комарів, то якихось філіппінських мух. Давайте почуємо чергову порцію їхнього нездорового аналізу ситуації. У нас в южных районах Ставрополя и Дагестан появились кусачие филиппинские мухи, которых разводили в Грузии в биолаборатории. Только уже переносят разную гадость. И нам надо держать, скажем так, уши востро.